Я для свого тата зірочку спіймаю. Ви вже подумали, що я не дістану? І дуже маленька, і не дотягнусь. А я із сачком навшпиньки підіймусь. І зірку, звичайно, не з неба зніму, а в нашій квартирі із люстри стягну. Сама я зробила її золоту. І там написала, що татка люблю. Татусь так зрадіє, що впадає із ніг. А я зготувала йому жебарліг. Із ковдр і подушок, щоб він як впаде, то в справжню батутну країну зайде. Ось так я щасливим татуся зроблю. А ще чай солодкий йому заварю. І бороду чорну ще полоскочу, щоб мій їжачок насміявсь досхочу.